Друзі, всім привіт! Мене звати Аня, я вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні я продовжую проходження Stalker Call of Prip'ять. Так, значить, і це вже буде, друзі, 10-та серія, якщо я не помиляюсь. Так, здається, 10-та. Оце ніфіга собі розтягнуло, да, ви скажете. Так, друзі, перед тим, як розпочати моє проходження, я хочу сказати величезне дякую Ростиславу Волошину. Я отримала твій донатик, я тобі дуже-дуже сильно вдячна, мені дуже-дуже сильно приємно. Мене дуже порадував твій коментар під твоїм донатом. Ну, я сиділа, посміхалась, мені дуже сильно приємно. Дякую тобі величезно від чистого-чистого серденька мого. Ось. І другий донатик, який я сьогодні отримала, це, звичайно, від місячного промінчика. Ти найкращий, чесне слово. Ти просто найкращий. Дякую тобі величезно. Я таку підтримку я ще ніколи насправді не отримувала взагалі від людей. Це дуже сильно приємно. Мені дуже приємно, надзвичайно приємно, що ти віриш в мене, що ти мені допомагаєш, підтримуєш. І щодо Сталкера 2, я тобі можу пообіцяти і взагалі всім вам, що він буде в моєму виконанні, але я не знаю, коли взагалі вийде ця гра, це вже такий, знаєте, момент, про який можна говорити вічність. Ось, головне, щоб мій ПК зміг цю гру грати, ну, типу, зрозуміли, щоб ця гра змогла піти на моєму ПК, хоча він досить не старий, але все ж таки треба ознайомитись взагалі з цим, як їх, ну, ці моменти, коли карта, відеокарта вимагає щось краще, з цими приколами, ви зрозуміли. Ось. Так що дуже-дуже ще раз тобі дякую, місячний промінчику, величезне дякую. І взагалі, друзі, усім вам дякую, хто підтримує мене та мій канал, дякую вам за ваші донати, дякую вам взагалі за все, що ви робите. Я вас дуже-дуже сильно люблю та ціную. Дякую вам, друзі, величезне. Так, ну все, друзі, ми продовжуємо. Значить, що мені потрібно тут зробити? Значить, я досі ще не від'їжджала з затону, тому що мені потрібно поговорити з Сечем. Щось там потрібно вимагати в нього. Так, друзі, і ви особисто знаєте, що ви не забувайте підписуватись на мій канал, ставити мені лайки і писати ваші коментарі. До речі, я сьогодні записую цю серію, друзі, я просто в шоці. Я таку кількість переглядів за 16 годин, тобто попереднє відео в мене було на каналі, ну, вже я дивилася 16 годин. Я в шоці, друзі, ви такі мені перегляди робите, я просто сиджу, думаю, господи боже мій, друзі, чесне слово, люблю вас просто, як не знаю, що, чесне слово, найкращий із самих-самих-самих найкращих. Дякую вам, дуже велике дякую. Так, це Сич, значить, Борода сказав, що ви домовлялися на інших умовах. На яких оце інших? Та він зовсім страх потеряв, козел бородатий. Час його приструнить. Слухай, на затоні є одна впливова людина, кличуть Султан. Сходи до нього, він скаже, що робити. Я не збираюсь працювати з Султаном та з його оціма бандитськими покидьками, тому ніяких султанів, давай мою частку зараз. Добре, ось тримай та запам'ятай. Мамою клянуся, борода тебе дурить. Так, він мені дав 1500 і все. Є для мене робота, більше роботи немає, інформації поки нічого мені від тебе не потрібно і пока. А, ні, стоп, не пока, не пока. Значить, дивіться, друзі, ви мені писали в коментарях, що я була на дикій дезморалі від цього свого чудового карабінера, але ви сказали мені брати патрончики для нього з трьома крапочками. Зараз я їх куплю в Сича. Да, я зараз їх куплю. Вони такі є. А, 20 штучок, да, всього. Блін, я ці, мабуть, куплю. А ці я просто продам. Нащо вони мені потрібні, скажіть мені, да, будь ласка. Так, значить, тут в мене вистачає ось ці патрони. Я їх продам. Так, гранати хай будуть, все, в принципі, все. Так, тепер, що далі? Мені, знаєте, що потрібен, друзі, ще кардан. Блін, ти дістав всю горілку мою випивати вже, ну. Давай. Ну,
Щоб руки не дрижали. Щоб руки не дрижали, щоб потім Ти робота це йшла. забув що? Що забув? А, та й... Ух, нормульок, руки наче не тремтять. От голова добавки вимагає. Ну, як то кажуть, друга чарка з соколом. Ах, ти мужик. Це щоб робота добре йшла. Давай. Давай. Все. Прийняв дозу. Так, все, третя, зачекай. Ти мене спочатку відремонтуй. Так. Давайте я вже все тут відремонтую. Все не потрібно. І це тут трошечки. Так, добре. Що ще я хотіла зробити? Мені зараз ще потрібен, друзі, знаєте хто? Борода? Не знаю, я не вірю. Сичу, що борода мене дурить. Це нормальний мужик. Не хочеш? Так, які артефакти тобі потрібно? Пузир, золота рибка і сніжинка. Але в мене, на жаль, таких немає, да? Зараз. У мене око, да, я пам'ятаю, і гравій. У мене нема таких артефактів. Ладно, добре. Так, на цій карті, друзі, я, мабуть, не знаю, повернусь сюди знову чи не повернусь, але, в принципі, все, де мій лоцман. І все, ти лоцман. Ой, блін, це не він лоцман. Здрасте, попутного вітру. Та бляха, де лоцман? Ну, розповідай. А, ось він тут стоїть, да? Це він, я пам'ятаю його спину. А, ні, це Гонта, бляха, де лоцман, стоп. Ти лоцман? Жесть. Так, радий бачити, що потрібна допомога старого лоцмана. Так, скільки коштуватиме перехід на станцію Янів? Знижка, а я ж йому там якісь мапи принесла. Так, все, повертаємось, значить, на Янів. Значить, що в мене сьогодні в планах? По-перше, я у минулій серії не побачила, що мене вже обікрав корч. Корч, правильно? Корч. Да. А, ні, який корч? Коряга. Чи корч? Боже, я не пам'ятаю. Хоч цей мужик. Коряга. Ось. І зараз воно завантажиться. В мене зникли речі з мого цього ящику на Янові. Але в мене ж там висить завдання. Зараз він хоче поїсти. У мене висить завдання, як ви можете побачити, що мені потрібно дізнатися, хто міг вкрасти речі. Знову ж таки, добрі люди, знову ж таки, вам дуже дякую за ваші коментарі, мені написали, що потрібно запитати у лікаря. Я не знаю, чому саме у лікаря, як це можна взагалі пояснити, але... Я до нього вже прямую. Це ось цей мужик, який, ну, нормальний такий. Та ні, дірок поки що немає. Ти за медикаментами чи так побалакати? У мене викрали речі з особистого ящика. Чи не знаєш, хто б міг то вчинити? Нічого собі, такого тут іще не було. Хоча, стій, одного підозрілого типу я недавно бачив. Вийшов ото свіжим повітрям подихати, а як повертався, помітив одного сталкера, який від Янова виходив. Він лише мене побачив, став слиною бризкати і шипіти, що якщо що, так він мене не знайде. Я тоді уваги був не звернув, хіба мало на світі ідіотів, але зараз розумієш, з'явилася підозра. Ти знаєш, як кличуть того сталкера? Мені казали, він тільки недавно з'явився, як його кликали, щось типу кочерга, ні, качан, ні, не те, щось криве таке, корч, точно, корчем його кличуть. А то то корч і коряга – це одне й те саме? Ну так, да, в принципі, так. Да. Окей, куди він пішов? На північний схід. Там потім ще стрілянина була, втім, не знаю, що ти... Тут це звичайна річ. Ти, мабуть, в Зулуса спитайся, він на вежі цілими днями стерчить, може, щось і бачив. Зрозуміло. Мені потрібна допомога? Не потрібно. Бувай здоровий! Все, я зрозуміла тебе. Я не знаю, чому саме у лікаря. Я ж просто, коли грала... Це мені взагалі куди, бляха, прямувати там? Зараз, стоп. А, тут прям поряд десь. Коротше, що я казала? Блін, я вже забула. Я забула, друзі. Що, друзі, дробовик?
Скільки тут в обоймі буде? А, також 12. Як він стріляє? Ну, прикольно, не знаю. Різницю, може, побачу. Але проти людей я все ж таки вибираю свою ось цю, як вона називається? Шторм? Шторм. Так, стоп, це мені потрібно... Блін, а куди мені заходити, я вибачаюсь? Не можна зі зброєю заходити? Чу, а звідки двері знають, що я зі зброєю? Там є якийсь домофон з відео з спостереженням за мною. Ох ти, блін, скільки тут в тебе поверхів, Зулусе, ну... Можна до тебе щось забрати, ні? О, сидить собі, медитує. Так, привіт. Здоров був, брате, я це зазвичай радий гостям, та зараз хотів би побути сам. Кажуть, недавно тут була стрілянина. Та то я шумів, якісь недомки вирішили біля вишки влаштувати сходку. Судячи з того, що вони репетували, щось там не поділили. Я як з кулемета торохнув, так мітинг одразу і розбігся. Рвонули у бік полустанка. Ока. Все, тебе більше нічого немає дізнатися. Все, я тебе зрозуміло. Оце заради ось цих чотирьох фраз я сюди підіймалася, да? Ну, ви на приколі взагалі. Ладно. Все, значить, він нас кудись послав. Так, біжимо на стрілочку, правильно, ось цю. До речі, ви мені писали, значить, що інструменти, я так зрозуміла, десь в цьому аномальному потязі, десь у цих краях там якогось містика потрібно, мостика стрибати, і десь ось тут. Сьогодні я, мабуть, попаду на Юпітер, цей завод. Я так дуже цього хочу, ви навіть собі це уявити не можете. Наскільки я дуже буду рада туди потрапити. Взагалі це кріпове місце. Ой. Привіт тобі від султана, фуфлижник Галіми. Знаєш, хто фуфлижник Галіми, а? Ха, сука. Ладно, будемо більш вічливими з ними, мабуть. Хоча це таке бидло, що, ну... І? Допоможіть! Помираю! Корч. Серйозно? Виручи мене, брат, дай аптечку. Розкажи спочатку, куди ми речі сховав, тримай. Тримай. Спасибі, друг. Речі я спрятав у своєму тайніке, це в каналізації за полустанком. Зрозуміло. Все, ти встаєш? Ну дивись, мужик, давай будемо так на чистоту, да? Ти мене два рази підставив, перший раз мене чуть не вбили бандити, яких ти на мене натравив. Другий раз ти обікрав мій власний ящик на Янові. Але знаєш що, я не буду тебе вбивати, я тобі дала аптечку, тому що все-таки я думаю, що в зоні потрібно залишатися справжньою людиною, да? Доброю. І... Таких людей, я думаю, що я карати не буду. Нехай, якщо що, їх покарає зона. От як ви вважаєте? А взагалі я не знаю. Нехай живе, правильно. Не хочу, щоб якийсь сталкер помер від моєї руки. Так. А що мені зараз потрібно тут зробити? Стоп. Так, список завдань. Крадіжка, забрати свої речі. Класно, місце дуже вообще таке прикольне. Можна в дірку, будь ласка, за... А як мені це потім донести? Йо-моё, 118 кілограм. Ну, я...
А воно, типу, не. А, ну тоді, друзі, що робимо? Частинами будемо переносити, що я можу зробити? Ай, бляха-муха. Боже, скільки тут всього, матір Господня. Боже, а що тут найбільше всього важить? Комбінезон зоря? Ладно, ці ось ці рушниці, шоломи, мабуть. Боже мій, скільки горілки. Це треба частинами, друзі, переносити. Аптечки. Я ж сюди потім зможу повернутися, щоб. А, ось і ця скиба м'яса, яка потрібно вченим віддати. А колобка, лобка досі нема, да? Ось так, ось так ось. Так, патрони, вони мені нікуди не підходять, тому це я ховаю. Ці я також залишаю. Йоперосите, скільки тут всього. Ладно. Все. Так, куди мені далі? А, все це типу. Блін, а як це місце запам'ятати? Як воно називається? Воно називається полустанок чи що? Так, ладно. Значить, друзі, ви мене знову ж таки роздуплили максимально. Значить, я у сича взяла ще у попередній серії детектор сварог, і ви мені сказали, що на цьому місці я можу виконати це завдання тільки за допомогою сварога. Тому зараз я туди прямую. Так, ладно. Блін, хоча в мене стільки ваги. Ні, друзі, я спочатку забіжу на Янів. Бо ну його, ну, чесно, з оцим всім бігати. Та й взагалі, мабуть, я попродаю ось цю всю фігню. Чи поскладаю ці патрони, блін, зараз я не знаю, потрібно подумати. Якщо не з'явиться ще один якийсь корч і мене не обкраде. Ладно. Ось мій сундучок. Так, значить, ці мені потрібно і мені. Блін, а в мене як не крути, в мене 13. Ладно, давайте я собі залишу десь ось цих штук 40. Може, зараз я у гавайці придбаю ще ось цю дріб собі. Так, ці я продам. Гранати, вони ж також важуть. Хоча батарейку я залишаю. Скибу м'яса я собі одну залишу, тому що я віднесу вченим. А, до речі, я можу віднести вченим, типу, один артефакт, чи мені потрібно відразу гравії. Граві плюс 2, тут мінус 3, це що в нас? А, медуза, медуза мінус 2 і мінус 3. Так, медузу я залишаю, детектори велес я продаю, ось ці штуки, які дозволяють пережити викид, три круті аптечки, ці патрони мені, мабуть, взагалі не потрібні. Так, 5 горілок, енергетики, батони, їжа, о, боже, скільки антирадів, ну я думаю, що мені стільки не потрібно, ну, типу, не знаю, штук 11 я собі залишу. Так, 5 аптечок. Ні, давайте 3 аптечки, які круті. 7 звичайних і 55 бантів. Йо, пересете. Це щось дофіга, друзі. Давайте собі 30 залишимо. Так. Все. Значить, мені потрібна дріб придбати у гавайця. Ой. Прямо в стіну влетіла. Так, дивись, дивись, кажу. О, є в тебе ця фігня. Коротше, мужик, я в тебе все купую. Ні, друзі, я не все купую. Я куплю 30, тому що, ну, у мене з вагою. Я зроблю так. І продам ось ці всі. Все. Так, ось ці я продам. Ого, 1000, да ну, мені стільки не потрібно. Ось ці я продам. Гранати. Я не знаю, що мене чекає далі, тому я залишу собі три гранати.
Так. Зараз ще один такий моментець. Вибачайте, але мені потрібно знову повернутися до тебе, до свого ящичку. І залишити, мабуть, ось ці всі патрони, тому що я залишу собі тільки бронебійні. 660 штук мені вистачить, як ви гадаєте? Та думаю, вистачить. У мене 73 ще на дробовик. Да, мене з вагою, звичайно, є. О, якийсь пістолет з'явився. Детектору викладу. Ладно, все, я багато часу на цю фігню витрачаю, потім, якщо поза кадром, я там щось попродаю і так далі. Так, ладно, прямуємо, друзі, сюди. Якась тут біда-борода сталася, я не знаю, що там сталося, але будемо зараз вирішувати це все діло. Та яку зброю? Блін, потяг. А, воно десь ось тут. А тут нас що? О, бункер вчених. Давайте потім, коли будемо вертатися на бункер, до бункера вчених, я забіжу на цей аномальний потяг. Хто дострибався? Так, це мені потрібно вийти, мабуть, прямо на дорогу. І взяти... А тут потрібно буде від когось відстрілюватись? Бити збережуть, бо страшно, блін. Ти може натаскати з собою стільки всього, друзі. 12 батонів, ну йо-моё. Стоп, щось я обійшла, чи я трохи не розумію, куди мені далі йти. Мені потрібно наверх тоді піднятися, да? Ось, я вже вас чула, друзі. 8 помощі. Ну, я роблю все можливе, друзі. Що? Якась куля велетенська. А я тут не вб'юсь? Блін, а як я так пішла? Йо-моё. Твою ж налів. А, хоча стоп. Я можу знизу на це все діло подивитись? Якого чорта? Я не розумію, куди мені потрібно йти? Десь зайти і бути там зверху? Тут ворота. Больше нет. Второй день без воды. О, голос ще ближче. Повторяю, просим помощи. Ну, я вже близько. Ну, це, мабуть, ближче не підійдеш. Мені стрибати в це коло не зрозуміли. Що це таке? Хтось впав. Друзі, з вас зброя попадала, але знаєте що, я її не підберу, в мене немає місця. Так, стоп, ладно, хто ви такі? Лейтенант Захарчук, долг. Майор Чепурний, долг. Детектор. Ой, детектор, я кажу, КПК Таченка. Сейчас уйдет. Скоро. Кто меня
Чекайте на дім міста. У багати дічу. Така от справедливість. Угу, все зрозуміло. Зараз викид. Зараз я прочитаю уважно. Препарат розроблений. Тобто, давайте прочитаю уважно. Так, препарат розроблений для науково-дослідницьких груп, що діють у зоні. Входить до формули препарату. Ніхуя собі. Відомого як порошок зомбі викликає повний параліч центральної нервової. Ймовірно, це може забезпечити вживання поза так. Препарат не проходив у польових умовах та клінічних тестів, що ставить під сумнів його ефективність та безперечність для організації, дозволяє пережити викид. Мені вже його приймати, мабуть, да? Я прийняв, а все. Завдання виконано. Викид, знайти укриття. Він його випив та помер. Все? Ти живий, здоровий? Родич гарбузовий. Ладненько, ладненько. Так, значить, вчені нам потрібні. А, це мені здається писало, це потрібно 3 рази цю штуку випити, і я, типу, буду не вмирати від викидів та отримаю, як його називають, досягнення. Бляха. Ну, іде ти. Я тебе тільки чую. Блін, якщо б ти не був такий інвізний, то, в принципі, ти був би лох. О, дійсно, швидше з дробі він розвалюється. Ви таке уявляєте, друзі? Це мій перший вбитий мутант з дробовика. Дивіться, друзі, я ще перезаряджаю, щоб в мене в обоймі не було 4 патрони. Ви таке уявляєте? Досвід, друзі, приходить не швидко, насправді. Так, я йду до вчених, і в мене зараз ще таке один таке питаннячко. Я можу відразу віддати... тому, боже, я не пам'ятаю, як його звати, мужику, який хоче артефакт, 2 штуки, ось ці. Блін, де тут вход, вихід, хоч куди щось, а, ось це. Що ж мені ці двері завжди в обличчя відкриваються? Оп! Здравствуй. Здравствуй. Так, ось тобі потрібно. Ти, здається, да, просив? До Прип'яті маю для тебе дещо. Ти знайшов... О, скибу м'яса тримай. Так, втрачено, так, 2,5. Дякую, вчені добре платять, та перепустка мені важлива. Ока, і мені ще цей колобок потрібно йому дати. Привіт, брате, я слухаю. Так, а у вас тут що, так, хлопчики? Що привело? Так, чому Герман наняв мене охороняти групу під час вимірювань? Такою була... Моя порада, він не вважав це за необхідне, але я аргументовано довів протилежне. Мої дослідження показують, що активний вплив нашого високохвильового обладнання на аномальні поля стимулює активність видів, що знаходяться неподалік і підвищує рівень їхньої агресії. Коротше кажучи, вони починають активно шукати об'єкти для нападу. У мене є новини, хоча я не знаю, і так я його слухаю. Ви мали рацію, поки ми проводили вимірювання, мутанти не давали нам. Що не давали? Ах, блін, мутанти не давали нам спокою. Але як тільки прилад було вимкнуто, усе вщухло. Так, я слухаю. Що? Але ж у випадку, коли моя гіпотеза підтвердилася, існує можливість того, що... Ви розумієте, який висновок можна з цього зробити? І з цього впливає, що внаслідок мутації такі особини набули здатності сприймати інформаційні поля. Телепатія, друже мій, телепатія. Телепатія, телепатія, телепатія. Отже, ті особи не здатні сприймати модульовані сигнали, котрі генеруються тою чи іншою апаратурою, і тоді чорт забирає, чому б ні. Отже, ця протиприродна подібність мутацій, ці характерні зміни у клітинній структурі, вони справді не випадкові. Ой, господи, а можна якось конкретніше і допуття? Блін, ви бачите, навіть... Майору Дігтярову це не цікаво, він божеволіє від цих фраз і слів взагалі. Поки що в жодному разі, можливо, це лише мої здогадки, а я б не хотів стати посміховиськом у цих в очах колег.
Ох, та що то я? Вибачте, зовсім забув висловити вам свою подяку за проведені дослідження. Можливо, вони влаштують невеличкий переворот у біології, і не лише в біології, мій друже, не лише в ній. Як вам щодо гіпотези про підвищену агресію монстрів? Стосовно цього у мене є дві теорії. Одна з них полягає в тому, що агресію мутантів могло спричинити вторгнення певної кількості людей на їхню територію. У такому разі це типова поведінка. Ну дійсно, якщо хтось заходить на чужу територію, то, мабуть, у мутантів також буде агресія. Це ж очевидно, да? Що притаманно і більшості немутованих видів, у тому числі людей. Інша теорія каже, що мутанти якимось чином змогли сприймати активне випромінювання наших вимірювальних приладів. Якщо так, усе стає набагато цікавіше. Ви цікаві, але як можна це перевірити? Щоб переконатися у цьому, треба увімкнути вимірювальний прилад у місцевості, де раніше активність мутантів абсолютно не фіксувалася. Крім того, щоб мінімізувати похибки, викликані присутністю людей, експеримент має здійснювати максимум одна людина. Я готовий спробувати підтвердити гіпотезу чи спростувати її. Який я радий, що досі існують люди, готові до жертв заради науки. Ну, як сказати? Експеримент краще за все провести в обвалі біля південного краю кар'єру. Там є гравітаційні аномалії, що їх мутанти намагаються обминати. До приладу, котрий я вам даю, вбудовано датчик присутності мутантів. Коли ви після експерименту повернете прилад, я зможу простежити вплив сили випромінювання на агресивність мутантів. Отже, ви згодні? Так, я готовий. Ока. Здуріти можна. Що ти мені дав? Якусь коробчонку ти мені дав. Так, друзі. Навіть не знаю, що вам сказати. Блін, скільки важить батон? А ти купуєш хліб взагалі? Торгувати. Блін. Мені так жаль викидувати, але просто я розумію, що в мене... А, ти взагалі так, все добре, до побачення. Ти хто? Ти ось цей лотчик-пільотчик? Ладно. Все, друзі, поки що звідси гу... Блять, як я можу тут загубитися? Ви мені скажіть, що вони від мене хочуть, по-перше. Так, значить, гіпотеза встановити сканер у центрі обвалу. Класне місце. Але я побіжу через ось цей міст. І я не знаю, що буде далі. Чому я повинна ховати зброю? Все, біжимо правильно. Я не знаю, зістрибувати собаки десь? В яку сторону? А, ось це аномальний потяг. Блін, жестяк. Ладно, давайте я збережусь. Так, ладно. Что? Кто кричит? А что трапилось? Это не за мною? Ты також стрибнешь из моста сюда на потяг, ні? А что вы робите? Блін, так прикольно відстрелювати тут псів з цих. Хоча якби я по ним могла попадати, це було б красно. Мені зараз голова вже закрутиться. Так, ладно. Заходити до потягу. Блін, я не знаю, чорт його знає. Ладно, давайте ще раз, може... Знайти інструменти. А з цієї сторони там також є потяг? Чи ні? О, блін!
А ну нафиг. Ось так. Блін, я не знаю, як це зробити. А тут є аномалії, артефакти. Ні, аномалії тут є. Це таке достатньо нерозумне питання. Ой! Та ви дістали, ну. О, мені, мабуть, в цю дірку, да? Клас. А тут будуть якісь уродці? Ти що, гониш, блін? Блін! А, тут можна ось так по бокам від нього ось цього всього оберігатися. А де інструм? Та дай на сидіннячко сісти хоч. Йо-моё, а де інструменти-то? Ти мене задінеш? А, ні, ти мене так не задінеш. А ти вбиваєшся, чи ти просто аномалія? Ай. Ай-яй-яй. Де інструменти? На другій поличці? Ай. Все, уїхав до кінця. Як вибрати звідси? Ай, вікно, не можу. Так, ладно, все, я тікаю. Не знаю, яким чином, але я тікаю. Вікно, не можу. Через двері. Я сюди якось попала. Я й вийду звідси, правильно? Ой, господи, це що було взагалі? Інструменти для грубої роботи. Є. Такі є. Прикольно. Так, куди далі? Аномальний якийсь розлом. Боже, скільки в мене залишилось? А, ні, в мене ще аптечок нормально. Що вони мають на увазі встановити якісь сканери? КПП. Тут щось є цікаве на КПП. Ну, тут немає аномалій, може там якісь там, я не знаю. Давайте заглянемо так швиденько. Не знаю, якась стрьомна будівля та й все. Треба, мабуть, щось викидати, тому що, ну, такий біг. Хорошого мало, якщо чесно. Там прям треба в цей розлом стрибати. Вже зголоднів він.
Я так розумію, ось ці штуки. Ага, я зрозуміла, як їм користуватися, здається. Сюди я можу пройти. Стоп, я же ж тут встановлювала ці сканери. Так, воно типу показує аномалії. Дочекатися, коли закінчиться експеримент. А, мені треба тут стояти, чи як? Ой. Навіщо їм цей розлом? Хто ти? Та блін. Дебіл. А треба ближче підійти, чи як? Ладно, я буду стояти тут. Згори! Ой-ой-ой! Все, догралася я! Догралася страшно, погано. Снурок горить, я горю, всі горять. Давай сюди. Розрядка, поки немає ворогів. Мені подобається почекати тут, так скажіть, відбивайся від снорків. Почекати просто, дійсно. Боже. Дивовижний мужик у протигазі. Все, забрати. А, забрати ще потрібно. А який із цих? Ось цей дальній, мабуть, да? Хто ти такий? На тобі. Отримано предмет. Ага, все, я зрозуміла. Ай. Не дуже приємне місце. Давайте будемо їсти ці батони. Вони ж відновлюють здоров'я. Зараз наїсться хліба, йому потім погано буде. Піде на завдання, а захоче в туалет. І що робити? Так, зараз, значить, що? Це інструменти кому? Азотові, правильно? Блін, друзі, я не знаю. Шлях до Прип'яті. Що в мене взагалі по навантаженню? Блін, 43 кілограми, йо-моє. Знаєте що? А ходімо. Не знаю, що з цього вийде. Де тут взагалі прохід, захід кудись в цей... Як його називають? Завод Юпітер? Я взагалі не знаю. Що мені там взагалі потрібно зробити? Значить, тут, я пам'ятаю, у мене скат стоїть. І проводир не знає маршруту, яким можна безпечно дізнатися Прип'яті. Але він підказав, де можна знайти інформацію про підземні тунелі, котрі ведуть від заводу Юпітер до міста. Найкраще розпочати з адміністративного корпусу. Ну, як вам сказати? А куди доходити? Куди взагалі тут заходити? Ну, це навряд чи вхід, це просто якась кімнатка, яка хоче збити мене з толку просто і все. Блін, яка ж тут кріпота. Тут забор, я не зможу туди потрапити. Якщо мені показує сюди, то значить мені сюди, правильно? Та блін. А сюди зможу зайти?
Та ні, нафіга, звичайно, як сюди знайти, блін. Слухайте, а мені такі місцевості не дуже подобаються, я вам так сразу, відразу скажу. Ой, тут ще й радіація. Це, типу, все вперед? Ой-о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 й. Давайте на самий верх спочатку. А потім я х... А, ні, воно показує вниз. А я хзи куди? А я хзи, не знаю. Давайте сюди. Тут зачинено. Я збережусь. Мені страшно. Фух, я думала, я буду лазити по усім просто підземним шляхам, які є, але ні. А... Ні, це я не знаю. А як? Куди далі? Блін, що далі треба йти? Може якось так просто, ну, тебе тут якісь схованки можуть лежати, документи, я ж знаю цю гру, тут все не просто так. На ящичках якихось, двері. Нічого тут нема? А вниз чи вверх, я не розумію. Мабуть вниз, так? Да? А, ну вниз. Ви ж не хочете мені цим сказати, що мені потрібно зараз якусь підземку спускатися? Що, і все? Це все, що тут є? Так, ладно. Скільки тут поверхів? Значить, наверх. Що, тут щось? Щось на підлозі валяється? Стоп. Ага, є. Як я це могла не побачити? А, ще якесь місце перевірити. Ну, це, мабуть, вже потрібно на вулицю виходити. З цього корпусу я навряд чи туди попаду. А вулиця де? Блін, тут не вулиця. Ось вулиця. Давайте збережусь. Так, тепер. Вхід тут? Ой. А, страшно. Ні, ну, мабуть, сюди кудись. В цю темну дірку. Тут що, артефакти є? Так воно якось пищить. А, ні, це воно показує, що тут хтось йде до мене. Знаєте, друзі, артефакти почекають, тут можна просто... я не знаю, навіщо тут можна зробити. Документи! Ой! Ух! Ні-ні-ні-ні-ні, тільки не туди. Ну, це знову ж таки через вулицю. А де основний прохід туди? Так, давайте будемо дивитися, значить, де вхід? Тут, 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 тут і тут. Зрозуміло. Ладно. Будемо йти кудись, нас може...
Гав, гав, вов, вов, вов. Я вам покажу, собаки. Може, тут є артефакти? А, тут ще щось цей парканчик такий забавний. А як мені потрапити? Тут і скат, тут і схованка, тут і все. Та й я не знаю. Так, ладно. Якщо я його обіжу. Через вікно я не залізу, тут ще й радіація. Але не смертельна, не смертельна. Чесно, яку зброю першу дістала, хоча планувала вбити з дробовика. Тут вхід. Оце да. Зараз я зроблю всі свої ось ці моменти, які я ніколи не роблю, да, друзі? Так, ладно. А ніфіга, Аня, ніфіга тобі, взагалі, нічого нікуди не пройдеш. Значить, потрібно шукати інший вхід. А, воно ж на ближчій дистанції. Відлетів. Відлетів просто. Можна тут сховатися, просто нікуди далі не йти, будь ласка. Ну, тут вже щось схоже на правду. Щось схоже на правду, але я не знаю. Тут... А, стоп. Блін, да ладно, ну... А, ну звичайно, тут обламали ось ці всі ступеньки, блін. Вниз. Збережуся. Так. Наверх. Що таке? Незрозуміло. Стій, куди ти? Блін, що таке? Незрозуміло. А, це він просто так не хотів сюди підійматися. Так, ладно, якщо я тут, а все інше там. Як мені туди дістатися? Якщо я пройду десь тут, я буду йти сюди. Ну... І що далі? Шлях до Прип'яті перевірити перший відділ за водою. Так. Ага. Під час консервації шляхопровід заповнили газом. Тут далі ще є прохід. А, ого. Так, значить донизу. Ще, ага, ось тут де схованка, да, я так бачу. О!
Ти реальний? А, боже, я думала, це йому вже здається. Так, схованка. Ну, ого. Ще там щось. Дайте ще щось. Ой. Є. Так, це в нас що? А, ось як цей скат сюди потрапив. Жестяк, давайте збережемось і перезарядимось, бо зараз, може, мене атакують псевдопси. Так, ладно, поїхали. З електронікою тут те ж саме. Угу. Разом з цим система захисту від викиду ціла. Що ж воно скоїлося? Так, дослідити місце, дослідила місце. Тут якась комірка незрозуміла, я ще тут не була. Нічого тут немає цікавого для мене. Там якісь документи ще, не знаю, якісь потаємні приколи. Боже мій, куди його йти, а? Тут щось двері завалило. Так, давайте дивитись, тут щось є для мене цікаве. Якісь штуки, тут якісь схованки. Ні, нічого тут немає. Тут немає також. Ай, мені показує туди донизу. Давайте збережусь, бо страшно. Ай, як показує воно наверх, да, мені кудись? Ще наверх. Ага. Чому? Тут вхід Ага. до шляхопроводу. Якщо запустити генератор, можна буде відкрити транспортний шлюз. Добре. Транспортний шлюз. А можна тут щось натиснути, якісь ричажки понатискати, ні, щоб щось сталося цікаве. Так, добре. І, друзі, мені потрібно сюди. Перший відділ заводу Юпітер. Тепер знаєте такий момент? Як мені звідси вибратись взагалі? Якщо буду кудись йти напролом, то кудись я вийду, да? Сюди, наприклад, да? Він наш бідолага аж запихався. Так, тут я проходила. Сюди, сюди. Тут цей літачок. Літачок-бровичок. Так, а що далі? Тут я постріляла собак. Тут немає ніякого шляху далі. Да, значить, наверх давайте спробуємо. Сюди. Донизу стрибаємо, да? Он же і вихід я бачу. Йо-моё, як я тут не заблукала? Це просто, це нереально. Це просто із області фантастики, насправді. Так, добре. І тепер мені сюди потрібно, да? В гараж? А. Ага, ще потрібно знайти тут вхід. А, мабуть, сюди. Слухайте, що це за місце таке цікаве? Слухайте, тут стрьомно якось. А куди, наліво чи направо? А тут, в принципі, без різниці, я думаю. Слухайте, віддавайте всі свої документи, папки. Ой. І я звідси гублюсь вже.
схема шляхопроводу Прип'ять-1. Ось і доказ того, що підземний шлях до Прип'яті існує. Супер. Все, ти все знайшов, що тобі потрібно? Ой, боже, як гора з плеч. Так, спочатку, значить, вчені розказати... Можна з вікна? О, клас, от можна з вікон стрибати. Значить, спочатку в мене здача завдань... Блін, ще вийти звідси потрібно. Так, значить, тюб сюди якось... Ой, ні, не тюб, зачекайте, поки що не тюб. Бляха, як звідси вийти? Так, значить, ми що робимо? Віддаємо квести вченим і розказуємо Наянові про підземний прохід до Прип'яті. Я, до речі, така щаслива взагалі, що він знайшов прохід до Прип'яті. Тобто мені потрібно також буде йти в Прип'ять, так? Да? Давай, ніжками, йди, давай, ще трошки. Мінус. Слухай, насправді непогана штука. Щось я агрилась на ці дробовики, але, в принципі, взагалі по кайфу штука. Хоча ніж це також прикольно, але так заради різного маїття, то може, в принципі, і покористуватися дробовичком таким славним. Слухай, віддихайся, ти мене дістав просто. Я не можу. Він все йде, скільки можна. Ну? Все, вперед. Так, де вчені? Вчені... Ой, боже мій, ще до них дійти потрібно. Може десь по дорозі... Я пишу. Може десь по дорозі знайду якихось сталкерів, які мене проведуть до бункера вчених? В цій аномальній дірці, може хтось сидить, хто мене проведе. Аномалія бітум. Прикольно. Як на зло, нікого взагалі немає. Біжи просто як хочеш. Три дні, три ночі біжи на цей бункер. Знаєте, що я згадала? Я забула забрати ще одні інструменти, які ви мені писали на заводі Юпітер, але я вже не буду повертатися. Ну, чесно, я не знаю, де їх там шукати. Ви там писали, якась комірка там... Щось треба ще знову перечитати коментарі, просто я згадала і тримала в голові тільки про інструменти в цьому аномальному потязі. Ось тому, мабуть, знайду це, яке я знайшла, до речі. Це я знайшла... Ну чорта мені ця фігня, ви мені скажете? Розрядити та викинути її. Які я знайшла? Я знайшла для грубої роботи, а мені треба ще знайти для тонкої роботи. Ну, вже краще. Господи, це... Боже, як тут красиво, дивіться. Це справжній, друзі, осінній український пейзаж. Дивіться, струнки берези, жовте листячко, палатка. Добрий день. Хто живе? Ні, хто? Дуже красиво. Боже, бідний, як він же запихався, я не знаю. І не можна з собою стільки носити патронів, друзі. 620 патронів бронебійних і звичайних 98. Та ну, що, це взагалі шок. Це стільки не потрібно навіть. Все, майже у цілі. Все, я ховаю зброю. Зараз вони почнуть на мене кричати. Так, все, заходимо. Боже, слава Богу, я це зробила. Так, у вас тут темно трошки, я включу собі світло.
Так, я у тебе Вітаю. брала, да, квест Завжди цей. радий бачити нову Привіт, людину в нас. привіт, та давай. Так, я приніс сканер. І які результати? Гадаю, гіпотеза підтвердилася. Я увімкнув сканер, і за 5 хвилин на мене напали снорки. Так я й думав, все ж треба. Блін, а чому ти не сказав? Якийсь придурочний. І чому завжди підтвердження знаходять як найбільш небажані теорії? У будь-якому разі добре, що ви це перевірили. Тепер на проведення вимірювань доведеться послати більші загони. Пока. А, підходьте. А ну давай. Так, про Оазу. Ага, ну це, друзі, в наступній серії. Так, ще зараз один такий цікавий маневр Привет. Я зроблю. Я піду на... Як його, блін? На Янів. І на деякий час гублюсь поки що. Так, а тут мене хтось може провести? Стій, мужик. Валі по-хорошому. Пішов ти. Так, все, мені треба на Янів. Значить, тут мені потрібно поговорити з ким. Не знаю, з ким я зараз поговорю. Бідолага. Може хліба з собою поменше таскати. Зламали мій бронежилет. Давай, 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 ще трошки, давай. Так, все, я заходжу. Огонь, знову двері в обличчя відкриваю собі. Так, це, так розумію, до техніка мені потрібно підходити, чи до кого? А, стоп, це інструмент. А, блін, я думала, я несу інформацію щодо путепроводу цього. А, це він мені давав це завдання? Боже, це взагалі не пам'ятаю. Так, салют найкращим. Чи можу допомогти? Для тебе все коштуватиме самі копійки. Так, я приніс тобі інструменти. По-перше, о, клас, якими поділишся? Для простої роботи. Чудово, тепер роздобути ще інструментів для тонкої роботи та для калібрування. Так, я знайшов документи, у них говориться про шлях до Прип'яті. Дай-но гляну. Ось що маємо у підсумку. Є, значить, такий шляхопровід підземний під назвою Прип'ять-1. Проходить він під мостом Прип'ять, містом. І одна із секцій закінчується шлюзом у відділ транспортування заводу Юпітер. Слухай, шикарно. Судячи із записів, він зараз має бути законсервований наглухо, заповнений газом та знеструмлений. В принципі, я міг би спробувати оживити їхній генератор і відкрити шлюз, але... Але от без нормальної охорони я через територію Юпітера чухати аж ніяк не погоджуся. Та й тобі не радив би лізти під землю без 2-3 надійних бійців. Так і в усіх мають бути комбези із замкнутою системою дихання, а то й 2 хвилини не протягнете. Там і ляжете, бо... Газу хлебанете. Хлептанете. Хлептанете. Дивне слово. Отак. Тут на вишці живе Зулус. Спробуй поговорити з ним. Зійдетеся характерами, він тобі розкаже, як зібрати команду. Так, завдання виконано, шлях у Прип'ять поговорити з техніком про шляхопровід, нове завдання Прип'ять перемовитись із Зулусом про похід до Прип'яті і знайти костюм із замкнутою системою дихання. Кого могла б зацікавити про засновника Долгу? А, це потрібно Ой. Мені віддати... Так, ладно. Долг Долгом, але... Що далі в мене по завданням? Виключу свій ліхтар, щоб не стати свою батарейку. Так, це Зулус. Тут, в принципі, я все поробила. Це вчені зі своїми колобками. Так, Оаза, інструменти. Ага, знайти костюм із замкнутою системою дихання. І знайти джерело розрядів, що вразило 2 гелікоптери. А це в мене ще завдання недоступно для мене, так розумію. Так, ладно, друзі, зараз... О, документи, а куди мені їх давати? Просто продавати їх чи як? Чи ознайомитись з ними? Так, ладно, друзі. В принципі, на цьому я буду закінчувати.
Вам дуже велике дякую за перегляд цього відео. Ви не забувайте підписуватись на мій канал, ставити мені лайки і писати ваші коментарі. Ще раз, друзі, хочу подякувати тим людям, які підтримують мене та мій канал, які мені донатять. Ти взагалі просто пишуть мені абсолютно любі коментарі, приємні, неприємні, але взагалі ви пишете тільки приємні коментарі. Тому, друзі, я вас дуже сильно люблю та ціную. Усім до побачення, друзі, до нових зустрічей.